звати Оксана, я шеф-кухар музичної ресторації «Камін». Сьогодні ми готуємо форель запечену в вершково-грибному соусі. Для цього ми беремо форель почищену, сіль, перець, приправу, олія і маринуємо форель. Ми сіллю гарненько просолюємо, потім перчиком і спеціями. Олійкою поливаємо для того, щоб вона була гарно рум'яна з кориночки. Для запікання ми беремо пательню, попередньо змастити олійкою, щоб форель гарненько пропеклась. Для запікання форелі нам потрібно хвилин 12-13. Поки наша форель запікається, ми готуємо вершково-грибний соус. Для цього нам потрібно гриби, шампіньйони, олія, часник і вершки. Нарізаємо шампіньйони такими більшими кусочками. Потім ми беремо чесничок, так, щоб він віддав аромат. Нарізаємо. На попередньо розігріту сковорідку ми наливаємо олії, підсмажуємо до золотистого кольору грибочки і чесничок. Ми їх підсолюємо і додаємо перчику. Додаємо вершки. Протушковуємо ще 2 хвилини. Наша форель вже готова. Крім того, що вона гарно пахне, вона ще має золотисту скориночку. Викладаємо на тарілку. Для декору форелі ми беремо лимон, розрізаємо на дольки. І одну частину лимону прикрашаємо форель. Наш соус грибний викладаємо біля форелі. Прикрашаємо зеленню, петрушка, рукола. Наша форель готова. Смачного вам!